Ці жовто-блакитні прапори – ровесники української незалежності. Перші стяги пошиті вручну. Тоді полотно майстрині купували у різних магазинах. В одному – жовте, в іншому – блакитне. На відкриття виставки Рівненщина в роки незалежності завітав син однієї з тих, хто шила прапор майбутньої незалежної держави. Нам треба всім цінувати те, що та боротьба, яка вона була нелегка, напружена, і те життя, яке ми прожили вже в межах незалежної держави, 20-літнє, теж, хоча і нелегке, але мирне і більш-менш спокійне. Експозицію наповнили відносно сучасними музейними предметами. Тут фото зі святкувань у місті, з Пляшевої, товари місцевих виробників, а ще... Вишиванки першого голови Народного руху України за перебудову, тоді він так називався, Поровський Микола. Є речі Василя Червоня, який був активістом в ті часи руху. Розповідають про українську незалежність не лише мовчазні свідки, а й ті, хто її здобував. Олена Ковальчук пригадує, як із гарячих точок повертали юнаків. Посилали наших хлопців в різні гарячі точки в той час, коли на Кавказі особливо це було дуже небезпечно. Наші хлопці часто там гинули. У музеї обіцяють, з кожним роком експозиція поповнюватиметься новими речами, які розповідатимуть про незалежність. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.